Для натхнених майбутніх абітурієнтів свої двері люб'язно відчинив Кременчуцький льотний коледж. Всі бажаючі мали змогу дізнатися відповіді на важливі для них питання, пройти коридорами навчального закладу та ознайомитися з умовами вступу. Минулорічний досвід показав, що такі дні відкритих дверей сприяють позитивному набору і більш детально інформуються наші абітурієнти стосовно, наприклад, місць державного замовлення, місць взагалі, які виділяються на підготовку тієї чи іншої спеціальності. Начальниця навчального відділу Алла Білик впевнена, що у Кременчуцькому льотному коледжі навчаються краще з кращих. Вони всі особистості, вони всі різнопланові, вони всі талановиті. З ними дуже приємно працювати. Багато випускників коледжу щорічно приїжджають до коледжу для того, щоб подивитися на рідні стіни, побачити своїх рідних викладачів і поділитися досвідом своїх досягнень, що вони досягли, що вони бачили, де бували і яким чином прославляли наш льотний коледж. Абітурієнтів ознайомили з корпусами навчального закладу та показали, з якою технікою майбутні студенти будуть працювати. Відчуваю себе пілотом навіть в такій тренувальній машині. Дуже тісно, дуже велика кількість незрозумілих мені кнопочок. Але я думаю, через декілька років я це все зрозумію, якщо буду тут навчатися. Окрім навчального процесу, коледж має творчий клуб. Після ознайомлення та обговорення теоретичних питань студенти навчального закладу продемонстрували абітурієнтам свої творчі здобутки. Дмитро вже 3 роки студент льотного коледжу. Хлопець присвячує себе не тільки навчанню, а й творчому напряму у стінах закладу. Студент розповів, чому обрав навчатися саме тут. Я саме з Запоріжжя. Запоріжжя славиться тим, що це промислове саме з авіаційної галузі місто. І є в нас такий великий гігант, як Моторсіч, підприємство. І в мене родина саме там працює. І тому нескладно було обрати саме цей навчальний заклад, оскільки Кременчуцький льотний коледж славиться своєю матеріально-технічною базою. І батьки сказали, що давай спробуємо. В мене вийшло. Я дуже задоволений тим, що навчаюся тут. В нашій країні немає більше таких навчальних закладів, де так пояснюють і викладають матеріал. А ось Марія ще обирає майбутній навчальний заклад. І Кременчуцький льотний коледж – один із умріяних варіантів. Тому залюбки перейшла на день відкритих дверей. Цікаво завжди було посетити льотний коледж. І я навіть задумувалася над тим, щоб сюди поступити. Зараз я ще в роздумах і дуже складно взагалі определитися. Тут багато всього цікавого. Якщо ви мрієте вступити до коледжу та стати висококваліфікованим спеціалістом, дзвоніть до приймальної комісії за номером телефону, що бачите на екрані. Кременчуцький льотний коледж чекає на вас. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.